Я Січенка Раїса Васильівна. Я житель села Черкаські Тяжки Харківського району Харківської області. З першого дня війни ми були вдома. Коли це все розпочалося, о 5 годині ранку вже російські війська вже були в нас на тросі, на шляху. Ну просто, понимаете, ми родились на Україні, виросли, жили, працювали. Ми ні в кого нічого не просили. У нас усе своє було. Ніколи не віддихали. Ми їх не ждали на своїй землі. А вони прийшли і таке нам наробили горе. Трасу почали зразу обстрілювати. 25 числа на другий день Пасхи пішли з чоловіком кормити собак. І це було 12:30, коли чоловік каже: «Рая, спускайся з другого етажа», почали сильно стріляти. Я спускаюсь, він каже: «Попали в чиюсь хату». Я зразу сказала, кажу: «Це в нашу». Коли ми вискочили, да, ми побачили, що моєї хати вже немає. Зірвали вони її. Після того мені дочка дзвонить із Фінляндії. Мам, каже, я стою на колінах, пожалуйста, виїжджайте, іначе село все спалить, сказали. Я все одно плачу, я не знаю, що робити, зима заходить. Ну, нема кричі над головою, дітей немає, я не знаю, що нам робити. Поняли? Дуже багато в нас у селі позабирали машин. Отож, відкривали замки, зривали, все з хати виносили, з погрібів витягували. Навіть те, що вони не в змозі були забрати, вони дивани нові ламали, розбивали, телевізори били тут. Уже все на танки грузили, на наших очах і вивозили. В общем, ми кожну минуту ждали наших хлопців. Ми вже просто не могли. 80 днів я просиділа там, у селі. Всі люди, звісно, в шоці були. А я робила останнє час у сільській раді соціальним працівником. У мене було 12 бабушок одиноких. Можна сказати, ці 80 днів я ходила до бабушок, носила їжу, тому що їх не могла оставляти. Сама старіша в мене була Лаптій Марія Стефанівна, вона 29-го року, 93 роки. І от борщу там, супу, що я зварю, я її несу. Колись, це вже тоді, як у мене хату зірвала, я 2-3 дні не ходила. Я сама в шокі була, я нічого не знала, що мені робити. Приходжу, а вона в миски, три сухарика і водою залиті. Люди сиділи голодні, розумієте? Ну що? Я не можу даже це розповісти, як це боляче. Це бабуся вже пережила другу війну. І вона з самого першого дня каже: «Рая, як тільки зайдуть наші хлопці, приведи мені хоч одного, я хоч перед смертю подивлюся, що хлопці зайшли на нашу землю». І ось 6 травня, вже під вечір, чоловік кричить: «Рая, йди сюди бігом». Дивимося, солдати йдуть наші. Я спочатку злякалася, а потім дивлюсь: «Ні, наші солдати». Я підбігла до них, цілую руки, ноги, кланяюся, кажу: «Хлопці, та ми ж вас скільки ждали, де ж ви так замарилися?» І кажу, отож, обнімаю, цілую їх. І кажу: «Пожалуйста, живе тут коло магазина друга хата Лаптія Марія Стефановна, зайдіть до неї, пожалуйста. Вона хоч на вас побачить». І сказала, що може я вмру, щоб мені побачити цих хлопців. В общем, вона плакала, ридала. Вона каже: «Я не вірю, що ви сюди прийшли, ми вас ждали». Ну, я дуже вдячна нашим хлопцям. І я вже почала навіть розбиратися, коли удари йдуть російські, а коли українські. Як йдуть українські удари ці, я розумію. У мене, ви знаєте, аж настроєння піднімається, що вони їх гасять, що їм дають хорошого парла. І дають же ж гадам. Я не знаю, у мене моя кожна клітка їх не сприймає. І буде наша побіда. А по-любому наша буде побіда. Я в цьому навіть не сумніваюся. Понімаєте? Я казала всім: «Давайте, ось Лені кажу, давайте создадимо партизанський отряд і підемо туди прямо на Росію. Мені терять нічого, вірите? Нічого».